вже сьогодні. Які веду тебе на Федоришну? Не ваше діло. Станеш у мене на путі, я ні перед чим не остановлюсь. Між двома чоловіками. Ну ти майор. Міш, ну прекрати. Ой, і букетик самий дешевий купив. Кого обере? Подожди. Серце Олени. Поїхали. Лена. Я все тобі доведу. Сьогодні о 21-й.